Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Доброволець Андрій Трацевський заявив про сутичку в Києві з очільником управління роботи з проблемними активами Нацбанку Павлом Полярушем. У поліції підтвердили факт конфлікту. Подія сталася у Дарницькому районі. На парковці поліція вилучила нагородну зброю у Поляруша, який був за кермом Lexus, та відкрила кримінальне провадження. За словами Трацевського, то посадовець НБУ був явно на підпитку або під наркотиками мало не зніс мене на дорозі. Потім перекрив проїжджу частину і продовжував сидіти з в авто. Також він заявив, що Поляруш погрожував військовому прострелити ноги з нагородної зброї. Військово виклав у себе в соцмережі відповідне відео. Сам Поляруш на місці конфлікту заперечив слова добровольця та заявив про розбите обличчя. Отак ось, боються. Значки. А от значки. Чоловік буде з нагородної зброї. Сіні ганять по Києву І військових стріляють. Есть. Какой мраб. Какой просто Пьяный, на дороге. Выскочил под колеса, перекрыл движение, начал драться, сказал, из, из наградняка прострелит мне ноги. Что, дружище, как, прострелил? Это неправда, абсолютно. Что? Что? Не, неправда, ручками Вообще помахал. Не ну, нет, Что, не неправда. получилось. Не, ну ничего, не. бывает. Нахуй, а что, как ты там кричал? С наградниками мне ноги прострелишь? Вот у молодого человека Я все, все записано. Вот тут кричам, вот все кричам, записано. Все давай, за... Человек отмолвился от вид анализа, э, отказался сдавать его. Почему? Почему отказался сдавать? А Я чего анализ перебил? Ну а то, что разбито. ты сидел обруливый бил в машине, мы это видели. Бестанк. А чего отказался дунуть в трубочку? За очки за Хорошо, бил. всю компенсацию соберем тебе всеми да. людьми. На, или на Нацбанк Украины заплатит. Ты ж кричал. Ну что, друзья, доброго ранку. Клубочек начинает разматываться еще больше. Женщина, которая гнула пальцы больше, даже, наверное, чем он, которая говорила, что он это сейчас прострелит. Которая первая начала это говорить, и которая позже не таинственным образом убежала оттуда, исчезла. Оказывается, мудрая Ирина. Заступник э -э -э начальника офиса президента.